Неякісний ремонт внутрішньоквартальних проїздів у дворі на проспекті Центральному. Колядки співали в тролейбусі у Миколаєві. Доброго дня, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Менше ніж за місяць після закінчення ремонту внутрішньоквартальних проїздів за адресою проспект Центральний 261, 263 та 265, асфальт у дворі почав руйнуватись. Чи виконуватиме фірма-підрядник ремонт, дізнавались кореспонденти Суспільного. Тетяна Базик живе у цьому дворі. Жінка говорить, для майже 4 місяців неякісної роботи 2 мільйони гривень – забагато. При вході ось там дорога жахлива. Якщо буде ожеледь, ми не знаємо, як будемо заходити у свій улюблений двір. Все літо доводилось ходити по камінчиках, дуже незручно було. Володимир Палієнко говорить, через неякісно виконані роботи місцеві мешканці примусили фірму-підрядника переробити 2 тротуари. Тут золотий асфальт має бути за ці гроші. Тут золотий асфальт має бути за ці гроші, а не такий, як вони. Приїжджає машина з асфальтом, це на моїх очах. Асфальт остигає, потім вони його вкладають, тому що іншої техніки немає. Асфальтоукладач десь працює, десь наліво чи направо, немає його, катка немає. Прийде літо, він трохи розігріється, верхні шорсткості просто зійдуть, так як додавали більше відсівів спеціально і вкладали на попередній шар, тому що вкладали частинами. Роботи закінчили на початку грудня. Стики між ділянками асфальту залиті смолою. У новому покритті вже є дірки, а асфальт кришиться. Під новим асфальтом опинилась частина люків. У кошторисі не передбачено ремонт асфальту у арці. Виконавці на власний розсуд зняли існуючі покриття та поклали інше. Двір був вбитий повністю. За те, що зробили, спасибі. Вирівняли. Але ж треба було продумано робити. Рівень не вирівняно, калюжа там утворилася. Вони намагалися прорити тут канаву якусь, але вона нічого не дає. Це уклін, це небезпечно. Як ожеледь, то багато буде травм. Адміністрацією Інгульського району замовлявся ремонт 3280 квадратних метрів. Натомість покладено 4000 квадратних метрів асфальту. За ініціативою підрядника, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут» Тарас Ткаченко. Там уклали 3 шари асфальту. Вище нижньої точки, нульової позначки, самого проспекту Центрального, самої вулиці. У нас по виконанню, по кошторисним роботам, за дефектним актом, так як ми заходили на тендер, 10 сантиметрів щебеню. Я двір засипав по півметру щебеню, деякі місця. Вода відведена, виведено все в нулі. У мене цього взагалі в проєкті немає. Наприкінці грудня 2019 року технагляд підписав акт виконаних робіт після здійснення замірів фізично виконаних робіт. Коли ми виїжджали перед підписанням акту виконаних робіт, вода так стояла. Підрядник, так що ви зайшли, виконали роботи, будьте добрі, випустіть воду, навіщо ви виконали в такому обсязі і завищили покриття. Підрядник власними силами вирізав між добами ще жолоб, щоб випустити воду. Подальша перевірка показала, недолік усунули, говорить Віталій Штангей. Після цього був виїзд на об'єкт і зафіксовано, що води там не було. Це саме були такі пасмурні дні, коли в Миколаєві була дождлива погода. Заступник голови адміністрації Інгульського району Ігор Волков говорить, після роботи підрядника Ніко Дорбут на цьому об'єкті співпрацю із ним припинили. Ми з ними розірвали договори ще по 4 об'єктах, тому що зрозуміли, що вони не впораються з цією роботою. Але хочу зауважити, що в договорі передбачено гарантійні терміни. Даний об'єкт – це поточний ремонт. Гарантійний строк – 3 роки. Якщо десь була порушена технологія, якесь вкладання, протягом цього терміну зруйнується, то вони відремонтують це за власний рахунок. Або добровільно, або примусово через суд. Тому що це прописано, це в договірних стосунках. Про гарантійний термін говорить і директор підрядної організації Тарас Ткаченко. Зайшла організація, виконує роботу протягом 5 років. Якщо щось станеться, трісне, лопне, з'явиться якась корозія або ще щось, так як у нас водовідведення немає, у нас не капітальний ремонт. Тому є свої моменти також, дірки і ще щось такого взагалі бути не може. Гарантійний ремонт – дійсно обов'язок підрядника. Але поширюється він тільки на ті обсяги робіт, які включені до акту виконаних робіт, які оплачені, говорить представник технагляду Віталій Штангей.
ті обсяги робіт, які підрядник виконав за власний кошт, вони під гарантійний термін не підпадають. За виконані роботи фірма-підрядник ТОВ «Нікадорбуд» отримала 1 мільйон 920 тисяч гривень. Роботи тривали 4 місяці. Підрядник виконав ремонт ще одного внутрішньоквартального проїзду за замовленням адміністрації Інгульського району на вулиці Троїцькій, 220. Був момент, коли було укладання асфальту, була погода мокра, моросив дощ. Вони намагалися укласти без луж, але наскільки довго простоїть це асфальтне покриття, я не знаю. Сроки дуже великі. Вони почали виконувати ремонтні роботи з початку зривання верхнього слою асфальту до закінчення укладання десь в період 2-3 місяці. Ну, взагалом, по рівності, я задоволений. Адміністрація Інгульського району більше не співпрацюватиме із товариством з обмеженою відповідальністю «Нікадорбуд», говорить голова адміністрації Юрій Гранатуров. Крім того, що вони виправлять свій брак, якщо він підтвердиться документально, ми їх більше ніколи не побачимо. Я не знаю, як юридично від них позбуватись, але це організація, і таких організацій взагалі не має бути. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Одинадцять колядок і щедрівок заспівали у тролейбусі, який курсував другим маршрутом у Миколаєві. Захід приурочили старому новому року. Жителька Миколаєва Алла Тернавська рідко користується громадським транспортом. Розповідає, сьогодні була приємно здивована, коли сіла до тролейбуса, де діти співали святкові колядки та щедрівки. Враження чудові. Діти дуже вразили. Вони співають, вони аж мокрі. Таке свято зробили для всіх людей. Горожани сідають і не вірять в свої очі, куди вони потрапили. Питають, а що це таке тут відбувається. Або думають, що вони потрапили кудись не туди і намагаються вийти, а потім заходять і знімають на камеру. Дуже такий настрій підняли зранку. Олена Ревенко – дружина водія святкового тролейбусу. Жінка говорить, поїздка на такому транспорті позитивно вплинула на її настрій. Наскільки я пам'ятаю, вже колись щось, проводились такі заходи, а я перший раз приймаю участь у цьому. Все дуже так гарно, весело, красиво. Це наші традиції, ми повинні їх шанувати, знати. Керівниця театру пісні селища міського типу Воскресенського співоче «Перевесличко» Наталія Чепенко говорить, у святковому колядковому тролейбусі двоє хлопців та 12 дівчат заспівали 11 колядок та щедрівок. Ангеліна Смілова – одна з дівчат, котра співає у хорі. Коли я беру в цьому участь, саме найбільше, що мені подобається, це коли ми співаємо пісні, дарувати людям радість, те, що вони, людям це подобається, вони від цього радіють, і ми від цього теж радіємо, тому що люди всім захоплюються, і нам це дуже подобається. Заступник начальника відділу автоматизації комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко говорить, святковий тролейбус зробить два кола за маршрутом залізничний вокзал на Мив, а потім поїде до депо. Проїзд у такому тролейбусі безкоштовний. Ми присутні на дуже цікавому заході, проводжаємо старий новий рік за традицією, це вже другий рік поспіль. Це в нас святковий колядковий тролейбус за ініціативою Вікторії Москаленко, управління молодіжної політики Миколаївської міської ради та дитячого молодіжного театру. Ми проводимо цю акцію для того, щоб трішки надати городянам гарного настрою після нового року та просто показати, що можна зробити у тролейбусі. Тобто ось такий дуже яскравий, приємний захід для містян. Юрій Христенко каже, святковим тролейбусом приїхало близько 800 чоловік. Олександр Грей, Сергій Куроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Миколаївська спортсменка Ольга Харлан здобула друге золото в нинішньому сезоні. Про це повідомляє Національна федерація фехтування України. Шаблістка була найкращою на гран-прі в Монреалі. Таким чином Ольга виграла другу нагороду вищої проби за останні 2 місяці. До цього вона святкувала перемогу на етапі Кубку світу в Солт-Лейк-Сіті, США. Нагадаємо, Ольга Харлан 12-й раз в кар'єрі стала найкращою спортсменкою місяця в Україні. Її тренер Юрій Марченко отримав нагороду як кращий наставник. Поки це вся інформація, більше новин 18-й. На все добре.